Скажіть, які у вас новини? Наш батальйон «Свобода» наразі перебуває на Бахмутському напрямку, безпосередньо на околицях Бахмуту. Ситуація на фронті непроста, але контрольована і стабільна. Якщо так коротко сказати, то за останні декілька днів зафіксовані понад 150 стрілецьких зіткнень на Бахмутському напрямку. Це понад 20 за день іде. Якщо ми говоримо про артилерійський обстріл, то це незліченна кількість, та все ж в порівнянні з попередніми тижнями, то кількість зменшується. Про що це говорить? У ворога бракує снарядів, є снарядовий гомін. І відповідно це все впливає нам на руку. Якщо ми говоримо про кількість та якість цих снарядів, то знову ж таки радянські зразки снарядів і ті, які надходять зараз нам, то це дві великі різниці. Наші хлопці, наразі вже хлопці з батальйону «Свобода», навчилися з другого залпу влучати точно в ціль з похибки до 1.5 метра. Це колосальна робота, колосальна якість. І щоб до розуміння, з одного вдалого такого залпу можна відправити до 20, а то й понад 20 окупантів одразу на концерт до Кобзона. Або ж як мінімум вивести їх з боєздатного стану. Розкажу таку нещодавно коротку ситуацію. Наші хлопці з батальйону «Свобода», саме БПЛАшники, виявили ворожий мінометний розрахунок. І наші інші хлопці з артилерійських підрозділів в той же момент почали свою роботу, працю, і дуже швидко з другого залпу потрапили точно в ціль. Це не може не тішити. Та все ж розмовлятися наразі не можна, адже ворог є на підступах, ворог все рівно залишається сильним, хоча і демотивованим, дезорієнтованим в певних моментах. І ті ж чмобіки або ж вагнерівці, які протистоять на цьому напрямку, незрозуміло, за що вони воюють і що вони хочуть досягти. В подальшому досягти зрозуміло, але за що не ясно. Тож наші хлопці зрозуміло, що вони стоять за вільну, сильну Україну, за перемогу над одвічним ворогом і про їхню майстерність. Ну, я думаю, в подальшому будуть складати легенди і пісні. Тому що кращої мотивації, ніж захист родини, рідних і країни, важко собі уявити. Наразі, наскільки мені відомо, була зустріч президента Польщі у Львові з нашим керівництвом країни, і відповідно по результатам цієї зустрічі вже є певні якісь домовленості з приводу постачання вже важкої броні на лінію фронту, на лінію зіткнення зараз. Тож, якщо врахувати майстерність хлопців і батальйону «Свобода» також, я переконаний, що і в інших підрозділах хлопці теж дуже вмотивовані і надзвичайно вміло використовують наявні засоби для знищення окупанта, то якщо перемножити цю майстерність і на нове постачання висококласної, високоякісної зброї натівського зразку, то я переконаний, що перемога довго чекати себе не змусить. Ми однозначно переможемо і виб'ємо цю нечисть, ну, як мінімум, до кордону України.
Пане Романе, справді була зустріч Володимира Зеленського і двох президентів, несподівано йому у Львові. Ніхто про це заздалегідь не знав, ми розуміємо чому. І 14 танків ми отримаємо, леопардів, але от ви, як людина, яка бачить війну на власні очі, чи того достатньо? Скільки би цього треба було? 300, як каже Валерій Залужний, чи більше, щоб власне закінчити цю війну пошвидше? Ну, наскільки мені відомо, мова йшлася там про роту танків типу «Леопард». Однозначно 14 танків – це не є та кількість, яка надзвичайно потужно зможе протистояти ворогу, адже в них танків, нехай вони старіші, нехай вони радянського зразку, але все ж таки це танк, це важка броня, і в них їх тисячі. Тому про 14 танків, як на мою думку, це початок великих поставок. І цей початок покладено, тому що, якщо врахувати, що раніше в Україні надавалася допомога і в озброєнні, і в іншого характеру, то озброєння важкою бронею надавалося не так сильно, важкою новітньою натівського зразку. Про кількість танків можу сказати єдине. Чим більше, тим краще. Тому що наші хлопці, і, до речі, хлопці в батальйоні нашому «Свободі» є теж дуже вдалі танкісти, дуже гарні танкісти, які зможуть сісти, опанувати цю машину і нанести нищівного, наголошую ще раз, нищівного враження ворогу. Тому що, якщо нам відомо, то по технічним своїм характеристикам танк «Леопард» він на порядок маневреніший, ніж танки радянського зразку, ті, які лежать в основі кацапської армії. Тому про конкретну кількість сказати дуже складно, але чим більше, тим краще. Якщо це буде батальйон, якщо це буде бригада танкова, якщо це буде 5 бригад танкових, то це ж тільки нам на руку і тільки пришвидшить нашу перемогу та захистить наших хлопців від своєї бронею від ворожих куль, ворожих пострілів. Якщо, знову ж таки, трошки повторюся, врахувати про те, що хлопці реально гарно навчені, і якщо перемножити це на новітнє озброєння, чи то танкове, чи то артилерійське озброєння, міномети, САУ, гаубиці, і перемножити це на майстерність наших бійців, так як я говорив, що, наприклад, наші хлопці «Свободи», то з другого залпу, то про яку ми можемо говорити тут рівноцінність і рівність? Ми однозначно краще навчені, ми однозначно вмотивованіші, і ми нанесемо їм цього враження. Тому давайте більше танків, а ми зробимо свою роботу якісно.